Вітаю, в ефірі «Спортпідсумок». Матчі третього туру Кубку України з волейболу «Хмельницький Новатор» зіграє у Вінниці з місцевою командою. Ігри заплановані на 4 листопада. Нагадаю, до наступного етапу змагань «Новатор» перейшов завдяки перемозі в їх другому турі. У стартових іграх «Новатор» також лідирував. Матчі другого етапу Кубку України з волейболу «Хмельницький Новатор» зіграв вдома. Суперниками хмельничан були три команди – Харківська юракадемія, Чернігівський педуніверситет ЧВСМ і Львівський Барком «Кажани-2». З цих всіх трьох колективів була саме така сильніша і більш напружена гра – це юридична академія, котра вже не один рік виступає в командах суперліги. Так, вони в цьому році трошки були ослаблені, ніж порівняно з іншим, але все одно там зберіглися ключові гравці команди і… Скажу, дуже була зрілищна гра, і з ними ми зіграли 3-1, перемогли. На першому етапі змагань Хмельницькому «Новатору» найбільше запам'ятався матч з командою «Колос Родничок» із Новоселиці Чернівецької області. І состав наігрувався більш-менш, бо команда сильніша, і гравці з замінами перевіряли, наскільки вони можуть функціонально додати сили команді. Тобто, в принципі, так, я вам скажу, що перший етап пройшов, позитивно, непогано, нелегке з усіма командами, тобто не було таких сильних перепон. Участь у Кубку України з волейболу беруть 16 команд вищої ліги і 8 суперліги. Змагання складаються з 5 ігрових етапів. Перший етап проходив в частності, було 4 підгрупи, по 4 команди, тобто 16 команд. Далі додаються команди суперліги з 3 по 6 місце. Тобто вже більш сильніші команди додаються. Вже пройшов другий етап, там де було 12 команд. Третій етап вже буде 8 команд, тобто 2 команди, котрі виходили з кожної групи, і плюс ще додається перше-друге місце з суперліги. Четвертий етап буде як плей-оффовий, тобто по колу ще зіграють 4 команди. І вже далі п'ятий етап буде як за перше-друге місце грати Кубку України і третє-четверте. На дорослому чемпіонаті України з кульової стрільби хмельницька збірна здобула 10 медалей, з них 4 срібні і 6 бронзових. Хмельниччину на змаганнях представляли стрілки з обласного центру та з Кам'янця-Подільського. Дехто з них на п'єдестал піднявся неодноразово. Зокрема, Анастасія Савельєва, Христина Гілевич і Маргарита Таркані здобули 2 медалі в стрільбі по рухомій мішені. Майстер спорту України міжнародного класу з кульової стрільби Віктор Банький, який на чемпіонаті представляв нашу і Київську області, виграв 3 медалі. Першу свою медаль я взяв перший день змагання. Це було упражнення на 50 метрів, стрільба з пістолета, 60 зачетних вистрілів. Після упражнення кваліфікації я попав в фінал, зайшов зі вторим результатом і в фіналі достиг друге місце. На наступний день я стріляв з пневматичного пістолета, зайняв теж друге місце, але дані змагання проводилися без фіналу, тому після кваліфікації одразу було награждення, і я зайняв без фіналу серебряную медаль, вторую медаль на этих соревнованиях. Третья, где я взял медаль, это было на револьвере. Мы стреляли на открытом воздухе, то есть имеется в виду, что только над нами навес есть, а мишени уже стоят, и сам рубеж находится на открытой площади. Я занял второе место. Было, честно говоря, очень холодно, но и борьба, и конкуренция, мы шли очень плотно результатами, но в итоге я лишь проиграл олимпийскому чемпиону Александру Петреву, который стреляет за Львовскую область. При медали квалификации серебра для меня очень хороший результат. Матч п'ятого туру юнацького чемпіонату України з футболу для Поділля закінчився поразкою. Вдома хмельничани поступилися клубу «Спарта Буковина» з Чернівецької області. Поділлю не вистачило одного гола. Грали Поділля та «Спарта Буковина» в Хмельницькому. Рахунок голам відкрили господарі на 20-й хвилині. Чернівчани з відповіддю не забарилися і вже через хвилину зрівняли рахунок. У другому таймі вела «Спарта Буковина». Поділля продублювала влучання на 77-й хвилині і, як і в першому таймі, отримало удар у відповідь. Доля матчу вирішилася за 12 хвилин до його кінця. У підсумку виграли чернівчани з рахунком 3-2. Забили 3 м'ячі, ну і багато ми пропустили сьогодні. Звісно, були помилки, поле вузьке, ну, великі скоростя ігри. Отак все, що планували, ми знали про цю команду багато. І все, що виконали установку тренерів. І їдемо додому з перемогою. Гра була, в принципі, цікава.
для нас непроста, тяжка, але добре, що так все удачно склалося, тому що, можна сказати, суперник трошки нам поміг автоголами, але, в принципі, я думаю, ми заслужили цю перемогу. Було декілька моментів виходів, справді, нереалізованих, особливо, коли ми після пресингу забирали чи і не реалізували. І ще пару контратак було хороших, де ми також не реалізували. У Поділлі, пояснюють, грали не стартовим складом. Кілька футболістів отримали травми, інших берегли перед грою в другій лізі. Але й без помилок у матчі не обійшлося. Ми не реалізували моменти з початку гри, мали декілька хороших моментів. Забили м'яч, потім знову наші помилки, з нами зіграли злий жарт. Якби після голу якось ще розслабились, може, чи може якась ейфорія, зразу пропустили м'яч. От і бачите, і також м'ячі забили, ви бачили, самі на рівному місці самі створили помилки, і команда нас за це покарала. Наступний матч в Ю-19 Поділля зіграє на виїзді проти команди «Тепловик» з Івано-Франківська. Сім медалей виграли спортсмени Хмельниччини на чемпіонаті Європи з бойового самбо. З них 3 золото, 2 срібла і 2 бронзи. Сьогодні до нашої студії завітали два чемпіони європейських змагань – це Дмитро Войтков та Юрій Давидюк. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Дмитро, чемпіоном Європи ти стаєш другий рік поспіль. Угу. Як дається? Наполегливі тренування, підтримка тренерів, друзів, моїх батьків – все це дає результати. Які суперники були? На цьому чемпіонаті Європи в мене була більша кількість суперників, ніж на тому. Це свідчить про те, що з кожним роком рівень змагань все росте і росте, збільшується кількість суперників, рівень цих суперників. Перший свій поєдинок я провів зі словаком. Це була досить напружена сутичка. Я отримав перевагу з рахунком 1-0, що свідчить про те, що боротьба була на рівних. Другий поєдинок був легший, адже я отримав перемогу больовим прийомом. Ну, це можна сказати добре, адже я зберіг сили для фіналу, і фінал я провів з українцем. Також суперник був добре підготовлений, вже давно виступає на змаганнях високого рівня, але мені також вдалося отримати перемогу больовим прийомом, що я вважаю добрим результатом. Юрій, для тебе це перша перемога в чемпіонаті Європи? З яким настроєм їхав? Чи очікував, що саме цього року візьмеш перемогу? Ну, їхав, думав, щось візьму, можливо, щось не вийде. Ну, але сподівався, що хоч якесь місце я все-таки візьму, адже тренування не проходить безслідно. Розкажи про своїх суперників. Ну, було. Боявся перший бій. Було три боя. Боявся перший бій з угорцем. Виграв, ну, задушив його. Другий бій. Був самий напружений за виход в півфінал, бився з Азербайджаном. Боротьба була на рівних. Счет був майже такий самий. Просто трошечки дихання було краще, ніж у нього. Тобто інтрига зберігалася, так? Хто з вас виграє? І третій бій був легший, ніж другий. Ну, вбився з білорусом. Я його теж задушив тим же самим прийомом. Він просто допустив помилку. І розкажіть, як готувалися, чи був якийсь відбір на чемпіонат Європи? Так, щоб попасти в збірну України, потрібно було зайняти перше місце на чемпіонаті України, який проходив ще того року, тієї осені, або перше місце на Кубку України, який проходив тієї весни. На жаль, на Кубку України не зміг виступати, адже отримав травму, але зайняв перше місце на чемпіонаті України 2015 року, що дало мені змогу попасти в збірну України і поїхати на ці змагання. Юрій, завдяки чому ти отримав перепуск на європейські змагання? В квітні були змагання Кубок України і бився, але взяв третє місце. Тобто я програв один бой за виход у півфінал. І потім бився за третє місце з програвшим. Таким чином я взяв третє місце. Але мої фіналісти то не поїхали на змагання європейського рівня, тому я поїхав. Автоматично, так, отримав перепустку? І розкажіть, як давно в цьому виді спорту, чому його для себе обрали?
Взагалі я обрав цей вид спорту, по-перше, тому що мій батько займався самбо, і можна сказати, що любов до єдиноборств в мене в крові. Також мені здається, що бойовим самбо займатися дуже престижно, а якщо ще показувати якісь результати, то це взагалі круто. І я думаю, що бойове самбо виховує такі якості, які потрібні кожному хлопцеві, тому не дивно, що я обрав цей вид спорту. Так, Юрій, розкажи нам свою історію. Не знаю, просто подобається. Подобається рівень, подобається суперники. Кожен раз все тяжче і тяжче. Не буває легких перемог просто. З якого віку почав займатися? Перша Україна в мене була, по-моєму, в 13 років. Так. І розкажіть, які змагання чекають на вас ще в цьому році? Це ті змагання, які ми вже знаємо, що точно відбудуться. Це чемпіонат України 2016 року, який має відбутися 4, 5, 6 листопада в місті Ірпіні. І ще має бути всеукраїнський турнір в Шепетівці. Це проводить наш тренер, це Олександр Іванович Марчук, разом з іншим нашим тренером Олександром Олександровичем Марчуком. Вже багато років проводиться цей всеукраїнський турнір в Шепетівці. На досить високому рівні проводиться. І ви двоє також будете брати в них участь, так? Так. Як готуєтесь, як налаштовуєтесь? Вже буквально за тиждень відбудуться змагання? У нас були кожен день тренування на протязі літа, також зараз у нас щоденні тренування. Були спортивні збори в Карпатах. Ми думаємо, що ми підійдемо до цих змагань в чудовій формі, адже вже були декілька стартів в цьому році, і, можна сказати, ми вже так продишалися. І думаю, що буде легше, ніж на чемпіонаті Європи, тому що рівень менший і, як я вже сказав, настрой бойовий. І на всеукраїнських змаганнях ви вже будете виступати не вперше. І можете сказати, з яких областей спортсмени вам зазвичай складають таку конкуренцію? Наша збірна Хмельницької області завжди займає перше, друге, третє місце. Тобто ми одна із найкращих збірних, можна сказати, по Україні. Але є досить сильні суперники з Харківської області, з Одеської, Херсонської. Тобто суперники завжди приїжджають сильні і боротьба напружена кожен рік. На легку перемогу не варто розраховувати. Не варто розраховувати, це точно. Юрій, а ти можеш назвати спортсменів, з яких областей зазвичай так відчуваєш, конкуренцію складають? Найтяжчі спортсмени – це з Харкова. Але київські і херсонські теж непогані. З ними тяжко боротися, вони опитні, вони виступають ще на різних змаганнях. На спортивному самбо виступають, там вільна боротьба. Хто де буває, греплінг, кікбоксинг. Тобто вони не в самому самбо виступають, вони не чисті. І там ще їздять на змагання, обкатуються, виходять їм не страшно. Ми бажаємо вам успіхів і дякуємо за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітали чемпіони Європи з бойового самбо Дмитро Войтков та Юрій Давидюк. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!